я нарешті дійшов до того, що я почав писати ті книги, які я сам в першу чергу купував би. Я дуже багато читаю, я просто як читач. Відповідно, це моє зростання як читача спричиняє мене, мою еволюцію як письменника. Ця книга «Зернові мої сни» є особливою для мене, в першу чергу, тому що це вже не є 100% трилер. Це така собі суміш 50 на 50. Техно з соціальною драмою. Нарешті Макс Кідру приїхав до Полтави. Щороку ми на нього чекаємо, щороку ми знаємо, що приїде Макс, привезе суперову нову книгу, привезе найкращу презентацію в Україні. Я радий дати вас на презентації мого нового роману «Зазирни у мої сни». І да, в мене навіть немає, не лишили жодного, щоб його показувати, але будь ласка. Насправді цей роман, якщо ми говоримо про його жанрову приналежність, лише наполовину техно. На другу половину це соціальна драма. Це історія про постмайданну Україну, про наш час. І це історія про сім'ю, яка розпадається під зовнішніми ударами, під зовнішнім натиском. Замість того, щоб навпаки згуртуватися і щось робити, якимось чином з'ясувати, що діється з їхнім сином, вони навпаки ще більше віддаляються і зрештою розходяться. Тому в першу чергу це драматична історія, і лише потім, в другу чергу, це є технотрилер. Я розумію, що, можливо, я когось втрачу своїх читачів, тих, хто підсів на мене, починаючи з технотрилера, бо так. Але я також переконаний, що насправді я більше здобув, бо «Зазирни у мої сни» написано для значно ширшої аудиторії. Друзі, я нагадую ще раз, нас залишилося три книги, всього три книги! Що більш важливо, що ось ця соціальна складова, ця драматична складова романів робить його більш рельєфним, більш об'ємним і більш вартісним загалом.